У мережі з'явилося відео блакитної канапи на колесах, яка везе двох пасажирів вулицями Заліщик. Водієм і розробником цього винаходу є інженер-технолог Аркадій Фішман. Чоловік переїхав із Слов'янська на Тернопільщину через війну. Каже, максимальна швидкість дивана на колесах – 10 км за годину. Думаю, треба щось з них зробити таке для розваг, щоб дітей побавити, і щоб було зручно пересуватися. А як відомо, зручніше всього перебувати саме на канапі. Чоловік каже, диван на колесах викликає цікавість у місцевих жителів, особливо у дітей. Зараз я на вихідних переважно виїжджаю в місто здивувати людей, може друзі просять зняти якийсь ролик. Діти взагалі бігуть, зупиняють, прям бігуть з усіх боків, просять проїхатись. Деталі для дивану, розповідає, взяв з попередньої розробки. Я з того минулого інтроцикла, який я спроєктував, зняв все, що можна було зняти, і взяти з собою. То колесо було таке велетенське, 1,5 метра в діаметрі, що ти всередині його їхав. І все колесо взяти не міг, а зміг тільки взяти коштовний акумулятор, двигун і таке інше. Спеціального дозволу для його водіння не потрібно, каже Аркадій. Але поліцейські зупиняли його кілька разів і намагалися вилучити транспортний засіб. Закон про електротранспорт вказує, що якщо потужність двигуна менше 3 кВт, і швидкість менше 40 км на годину, то це прирівнюється до електроровера, тобто до електровелосипеду. От як скутера всі їздять, самокати електро, воно не потребує реєстрації і не потребує водійського посвідчення. Речниця патрульної поліції області Катерина Метельська розповіла, що електротранспортом, який має малу потужність, можна їхати без прав. Але кожен водій транспортного засобу, що виїхав на дорогу, автоматично стає учасником дорожнього руху та обов'язково мусить дотримуватись правил. Ганна Кісіль, Суспільне новини, Тернопільщина.